Добрий вечір глядачам телеканалу «Вітер». Сьогодні маємо приємність спілкування з Кропивницьким міським головою Андрієм Павловичем Райковичем. Добрий вечір. Добрий вечір. Дуже дякуємо вам, що згодилися. 100 років не бачилися, і тим більше у нас в ефірі. І мені приємно з вами поспілкуватись, тим більше в переддень новорічних свят. Ще і ще раз засвідчити глибоку повагу громаді міста, людям, які довірили мені управляти містом, і побажати їм миру, побажати щастя, побажати благополуччя, і щоб всі їхні задуми були реалізовані в наступних роках. А всі негаразди залишилися позаду. Дякуємо вам за побажання. Навзаєм все. Дякую. Андрій Павлович, все ж таки до інтерв'ю. От скажіть, закінчується 21 рік, всі завжди всюди підводять якісь підсумки. Це, по-перше, 6-й рік, як ви мер Кропивницького, але все ж таки це 1-й рік вашої 2-ї каденції. От я, містяни, дуже багато людей відчувають різницю між 1-ю каденцією Райковича і 2-ю. А як для вас? Це був все-таки 6-й чи 1-й рік? Для мене це однозначно 6-й рік каденції. Да, зрозуміло, що так побудований період перебування на виборчій посаді, да, по 5-річкам, але 6-й рік – це інші виміри, це інші критерії самооцінки і інші постановочні завдання перед собою, перед командою, перед виконавчим комітетом і депутатським корпусом. Це якраз можливість реалізувати вже або що почати реалізовувати довгострокові плани. Якщо в перший період, це кінець 2015 року і початок 2016 року, ми перед депутатським корпусом, перед собою особисто ставили завдання інфраструктурні. Нам необхідно був транспорт, нам необхідні були хоч би почати роботу по ремонту медичної галузі, да, медичних установ міста, і поліклінік, і лікарень. Нам необхідно було ремонтувати дорожню інфраструктуру. І люди ж пам'ятають, як на дорогах малювали кола навколо ям, да, і вказували, що міський голова, так коли ж ти вже це зробиш? І повірте мені, людині амбітній, людині самодостатній і гордій, реагувати на такі речі було, по-перше, соромно. Друге, це в моральному плані надзвичайно некомфортно дивитись людям в очі і перекладати, що це твоя провина. Насправді це не провина міського голови, це накопичення тих недопрацювань, які були на протязі багатьох років. Сьогодні ми говоримо про порядок роботи транспорту, про інтервали руху транспорту, про обслуговування пасажирів в плані діалогу з Кабінетом міністрів, скільки може в зв'язку з ковідом, з інфекційним захворюванням, яке має місце в нашій державі, да й в світі, скільки людей може перевозити цей транспорт. Але це проблеми врегульовані. А от наявність транспорту – це надвелика проблема. А от зміна власника, повернення в комунальну власність цілого підприємства «Електротранс», виведення цього підприємства на надзвичайно високий рівень адміністративного забезпечення, технічного забезпечення. Це надскладна проблема. І ми її вирішили. Вирішили на користь громади. Можна також сказати і про інфраструктурні проекти будівельні, але моєю такою гордістю, і це підкреслює якраз правильність вибраного курсу, це медична галузь. Ми своєчасно вирішили питання і по інсультному центру.
ми створили базис, який дозволяє Світилі приїхати на Кіровоградщину і в нашій лікарні швидкої медичної невідкладної допомоги зробити ті чи інші, чи то консультації, чи то первинні оперативні втручання. Тобто спасти найцінніше, що є в людини, її життя. Ми зробили дитячу інфекційну відділення дитяче в центральній міській лікарні. Потім ми його модернізували. В першому етапі це відділення почало приймати людей, хворих на ковід. Далі створена взагалі унікальна ковідна база, яка дозволяє спасати сотні людських життів. І це також власність міста, це також наше досягнення всієї громади. Ми зробили прекрасний, якщо ви пам'ятаєте, наприкінці 2016 року, початок 2017 року, були такі питання конфліктні, да? Були звинувачення, що Райкович придумав закрити пологовий будинок. Святої Анни, лікарня. І ми не закрили пологовий будинок. Ми реформували. Можливо, і медики не дуже сприймають це слово, але це дійсно реформування. Пологовий будинок номер один, він на сьогоднішній день є базовим, він є дійсно медичним центром матері і дитини. Він займається повнофункціональний, займається всіма питаннями материнства і народження дитини. Це перинатальний, функції перинатального центру. Це все необхідне для того, щоб якісно дати можливість виносити людину і мамі народити дитину. Це ж прекрасно. Прекрасно. Цей пологовий будинок сьогодні є одним із кращих не лише на Кіровоградщині, а й в Україні. Чи достатньо зроблено, чи ні? Однозначно ні. Однозначно ні. Ми збудували арку. Да, говорять скептики про те, що прийшов час, її треба було будувати, але цей час прийшов ще 50 років назад. І це велике і складне технічне рішення і в плані проєктування, і в плані підготовки до роботи, і в плані комунікацій. Тому що ми спільно працювали, працювала і обласна державна адміністрація, працювали і Кабінет міністрів, працював і міський голова для того, щоб спроєктувати, підібрати правильні будівельні конструктиви, інженерні конструктиви. І щоб домовитись, зупинити майже на півмісяця рух залізницею. Можна говорити, що менше стало перевозок залізницею народно-господарських, стратегічних вантажів. Але це не так. Це дійсно системна робота, це дійсно принципова постановка питання, це дійсно той пріоритет, який потрібний був нашому місту. Ми не займаємося лише якоюсь вузькою направленою темою або то програмою. Розвиток міста повинен бути у всіх напрямках. І шостий рік каденції вимагає глибинно це розуміти, відчувати потреби міста. Тому освіта – це надважлива складова нашого життя, нашої діяльності. І 6 років каденції свідчать про те, що ми поступово, але якісно модернізуємо, осучаснюємо освіту, базову освіту, середню освіту, дошкільну освіту і спеціалізовано, так як держава нам доручила, займатися ще й професійно-технічною освітою. Комп'ютеризація, цифровізація – це все новітні технології, які дають можливість набагато якісніше надати інформацію, донести інформацію до учня. Попереду ще
великі програмні рішення, великі-великі програмні завдання в різних напрямках. І в медицині, і в будівництві, і в дорожній інфраструктурі, і в транспортній інфраструктурі. Але за 5 років, за 6 років вдалося створити базис. Базис незворотності, базис того, що ми вивели комунальне господарство на потрібний рівень, що ми є рейтинговими в статистичних показниках розвитку громад, територій, міст обласного значення, ну, з якими нас порівнюють. Да, ми не можемо рівнятися з Дніпром, з Харковом, з Києвом, зі Львовом, з Одесою, але в своєму рівні, там, де проживає 250 до 300 тисяч людей, ми знакові, ми маємо те, що мають і інші регіони. Нам необхідно дуже багато ще зробити. Я думаю, ми про це ще поговоримо не один раз. І ми вчора провели сесію міської ради. Останню, я так сподіваюся, сесію у 2021 році. Але ми її не закрили. Це також елементи такого вже глибинного розуміння функцій місцевого самоврядування. Чому так? Тому що в держави є зараз невикористані залишки фінансового ресурсу. Держава зараз переймається і підводить підсумок виконання загальнодержавних програм, напрямків і перерозподіляє фінансовий ресурс. Треба бути готовим підставити. Да, чи то на освіту, чи то на медицину. І зрозуміло, що державну субвенцію перерозподілити, використати можна лише після сесійного рішення. Тому сесія не закрита. Ми маємо можливість терміново зібрати депутатів і вирішити і ці питання. Це також ознака певного вже досвіду. І особливості місцевої політики. І особливості місцевої політики. Да. До речі, про особливості місцевої політики. От зовсім, ну, як на мене, інший мер Андрій Райкович в цій каденції, тому що в той час ви були мер без партії, без своєї команди. Зараз ви з нею. Причому це, ну, найпотужніша фракція в міській раді. І ми ж всі розуміємо, і я так думаю, депутати всі розуміють, що партія «Пропозиція» – це перш за все Райкович. Вона відбулася на Кіровоградщині завдяки вашому прізвищу. Але що буде? От нас дуже багатьох людей цікавить. Що буде, якщо політичні амбіції «Пропозиції» підуть далі місцевих громад? І що, якщо «Пропозиція» буде брати участь у наступних парламентських виборах, тоді ж її має представляти Райкович, напевно, чи ні? Ви знаєте, ну, можливо, дійсно прив'язували до мого прізвища. Я гордий, що я маю прізвище Райкович, але як кожна людина. Але, Вадим Жоржевич, ви ж не лише журналіст, да? Ви дока в виборчих процесах, виборчих перегонах, політтехнології. І розумієте прекрасно, що одна людина багато варта, але не завжди політичний проєкт буде успішним, якщо в ньому є лише один єдиний лідер. Я би не пов'язував успіх політичної сили «Пропозиція» лише з прізвищем Райкович. Це не так. І раджу подивитися на команду, да, на тих людей, на ті особистості, які дали згоду і стали поруч зі мною на виборах в 2020 році і далеко раніше, які допомагали мені вирішувати ті питання, про які ми з вами вже почали говорити. Питання програмної, системної розбудови, зміни на краще життя людей і програмної, системної розбудови нашого міста.
ці люди поряд зі мною і сьогодні. Це і лікарі, це і інженери, це і військові, це і провідні юристи, це люди, які молоді, амбітні, і поряд з ними досвідчені. Це головне досягнення пропозиції. Це найголовніше, що дає можливість нам бути сильними, бути потужними, бути дійсно лідерами громадської думки. Відносно амбіцій на майбутнє, ну, я вам скажу, що бути міським головою набагато складніше, ніж бути народним депутатом, тим більше останніх каденцій. Ми це бачимо з вами, тому я не бачу себе в парламенті і сьогоднішньому, і в майбутньому. Я господарник, я людина, яка все своє життя працював в прикладній економіці. І я вам скажу, що місцеве самоврядування – це набагато вище, це набагато складніше. Це не лише управління господарством комунальним, це ще і місцева політика, це ще і спілкування з громадою, це ще і роз'яснення людям в першочерговості вирішення того чи іншого питання. Тобто це ще і системна ідеологія, яка повинна бути зрозумілою не лише лідеру, а зрозуміла громаді. Тоді це буде успіх. В нас є багато людей, молодих, амбітних, розумних, освічених, які достойно представлять політичну силу пропозиція в разі парламентських виборів, в разі того, що ми приймемо рішення і будемо участвувати, приймемо участь в парламентських перегонах. Ви заспокоїли зараз багатьох людей, да? Бо я коли готувався, завжди, коли готуюся, от я спілкуюся з багатьма людьми і питаю, що б ви запитали у того, що б ви запитали у того. От було питання, що б ви запитали у Яриковича, чи піде Ярикович на наступні вибори, якщо буде йти. Ви відповіли, заспокоїли. Вадим Жоржич, я вам скажу, що це ще і елементи політтехнології певної. Да? Для того, щоб люди виказували якісь свої моральні претензії, формували, не виказували, формували в собі, в своїй душі моральні претензії до очільника міста. Треба сказати, що він сидить в креслі міського голови, а сам уже мріє працювати в якихось урядових кабінетах Києва, нашої столиці, да, чи то в Верховній Раді. Це не так, не дождуться. В мене є багато програмних задумів, в мене є багато нереалізованих питань, які вимагають моєї персональної участі, моїх бачень, моїх можливостей, моїх зв'язків, мого координування при вирішенні цих питань. І я буду послідовно, крок за кроком, йти до їх реалізації. І ще одна надзвичайно важлива річ. Мені довірили і повірили люди. 54% виборців в першому турі сказали, що Райкович має право управляти містом, і я їм за це вдячний. І я ніколи людей не підведу. Так мене вчили батько, мати, так мене створили мої друзі, мої колеги по роботі, і того вимагає моя совість, моя мораль і моя команда. Так буде. Впевнений. Ви ж людина амбітна і тепер вже дуже досвідчена в цьому. Так що все буде вдаватися набагато краще, мені здається. Ще одне питання, яке люди теж, ну і мене дуже цікавить. Напевно, ви краще за всіх знаєте, от скільки у нас в місті залишилося незайманої, ну, нічийної комунальної землі, яка не передана, там, не куплена ніким, не в якійсь там на 100 років в оренді. От скільки землі в нашому місті залишилося нашої? Ну, з попередніх поколінь, я маю на увазі. Небагато. Скажу, що
хотілося б, щоб її було набагато більше, щоб можна було і залучати інвестиційні проєкти, інвесторів, щоб можна було розвивати і житлове будівництво, і промислове будівництво, і інші напрямки, і створювати сквери, паркові зони, зони відпочинку. Але ну, життя ж в динаміці проходить. І був період, коли було набагато більше вільної землі в місті. Був період і не лише в місті Кропивницьке, а й в цілому в містах, і в районних містах, і в обласних, і в містах-мільйонниках. Ми бачимо, що і житлова забудова набагато інтенсивніше розвивається в інших містах. У нас, на превеликий жаль, земельні ділянки самі такі привабливі, інвестиційно привабливі. Вони вже на початку 2000-х років славнозвісними рішеннями, про які багато-багато вже говорили, всі без виключення політики, і не варто зараз повторюватись і обертатися назад і розбиратися в цих питаннях. І я вам скажу, чому не варто. Тому що пройшли суди і визнано, що це правомірні дії. І міська влада, яка прийняла рішення про виділення в оренду тих чи інших земельних ділянок, прийняла це рішення правильно. Да, певна частина громади з цим не згодна. Необхідно вишукувати механізми, які би не дали можливості, використовуючи ці земельні ділянки, принести шкоду громаді міста. От сьогодні так стоїть завдання. Наприклад, центральний сквер. Комусь подобається, комусь не подобається, але в законний спосіб. Через громадські слухання, через консультації з лідерами громадських організацій, політичних організацій, ми змогли через початок судових процесів, ми все-таки змусили почати думати про ефективне використання цього скверу власників права оренди, за якими були закріплені на 49 років. Да. І коли вже буде закінчена реконструкція, коли люди побачать кінцевий результат і реалізацію проєкта, я впевнений на 100%, що людям сподобається, люди будуть задоволені і люди будуть активно відпочивати і користуватися всіми можливостями і того самого Макдональдса. Да? Тому що це також маркер. Ми також хочемо зробити реконструкцію не лише в центральному сквері. У нас є і інші земельні ділянки. Є як позитивні приклади, так і є судові процеси, які продовжуються. Андрій Павлович, ну, наприклад, да. Наприклад, зараз пройшли вже три судові інстанції відносно земельної ділянки по вулиці Гоголя за ЗАГСом. Вона викликає незадоволення і негативну реакцію в людей тільки по одній причині, що вона не освоєна, що вона не забудована, що вона заросла бур'яном і дикорослими деревами. В цьому є проблема. Ми такі земельні ділянки через суди, через інші можливості будемо старатись повертати. Або то будемо вести першочергово роз'яснювальну роботу з власниками, щоб вони ефективно забудовували і використовували ті земельні ділянки, які є в оренді. Оце я якраз про це ж і хотів запитати, тому що для мене приклад з центральним сквером – це перш за все, в тому числі без якоїсь доброї волі людини, у якої вона в оренді, це взагалі неможливо було б нічого. І наскільки я розумію, міська влада і не могла б нічого вкладати в орендовану землю. Ну просто. І там, якщо, от мене дуже тішить, якщо ну, дійсно є перспективи, у яких судових рішень, щоб цих огорож і якихось захарачених незрозумілих ділянок було у нас якнайменше. Ну є вони такі, так? І є, і це
системна, послідовна робота. Ми не відмежувалися і не закриваємося що, ну, відговорками, що ми не можемо вплинути на ці процеси. Влада в місті була, є і буде. І місцеве самоврядування дає права і можливості в разі неефективного господарювання змінювати правову форму, позиватися до судів. І суди на сьогоднішній день враховують інтереси громади. Питанням про землю я підводив до питання, яке мене дуже цікавить. І одне з ваших, ну, дуже цікавих, один з дуже цікавих пунктів вашої передвиборчої програми, ну, мене це, ну, прямо заділо. Я маю на увазі реінкарнацію, назвемо її так, Балашівської промислової зони. Бо я Балашівський, я там виріс, ми з дитинства гуляли по всіх тих, я пам'ятаю, як це було, скільки цього було, скільки туди автобусів їздило, і скільки народу зранку, ну, це життя. Це... Зараз це все мертве, і дійсно дуже сумно на це все дивитись. Скажіть, все класно, але мені здається, що дуже утопічна ідея, хоча б з приводу того, що там же вся земля все ж таки чиясь. Ну кому? Ну, ми розуміємо, що не запрацює ніколи м'ясокомбінат, або молокозавод, або там, ну, багато решта всіх цих підприємств. Що треба зробити? Яка ідея? Якщо ми хочемо бути містом, яке динамічно розвивається, нам необхідно створити базову інфраструктуру. В нас повинні бути базові пропозиції для залучення інвесторів. І от ви говорите про те, що щось комусь належить. Да, дійсно, народно-господарський комплекс України, як і в пострадянський період багатьох там інших сьогодні вже незалежних держав, розвивався через процеси приватизаційні, через акціонування, через там вторинний викуп, через створення нових базових підприємств і так далі, так далі, так далі. Так от зона пріоритетного розвитку Балашівська, вона була, є й буде в географії міста Кропивницького на сьогодні. Там уже розміщені базові переробні підприємства, які працюють. Проспект Промисловий, він вимагає капітального ремонту або то реконструкції. Далі ми повинні транспорт великоваговий, транспорт, який везе сировину на базові переробні підприємства, які знаходяться в центрі міста Кропивницького, Оліжеркомбінат. Ми повинні пропустити через Балашівський мікрорайон. Ми не повинні запускати на транспортні артерії, які є центральними, які є в центрі міста, які з'єднують мікрорайони міста. По мікрорайонах повинні їздити легковий транспорт, комунальний транспорт, громадський транспорт, швидкі медичні карети і таке інше. Тобто цю інфраструктуру повинні користуватися люди, громадяни, і комунальний сегмент управління, і державний сегмент управління. В цьому є правильна логістика, правильна постановка логістики і вирішення питань логістики в місті. Тоді не буде заторів на дорогах, тоді ми не будемо простоювати в пробках, тоді в нас буде мінімізовано рівень аварійності на дорогах. І ми до цього йдемо. Але підприємства – це є основа нашого життя, покращення нашого життя. Це підприємство забезпечує робочими місцями людей, які проживають в нашому місті, кормить сім'ї. І ми повинні разом з власниками вирішити питання інфраструктурні.
На Балашовській промзоні знаходиться і хлібозавод, він забезпечує таким важливим продуктом харчування, як хліб, всю Кіровоградщину. Там і районна лікарня, я впевнений, що ми в обов'язковому порядку збережемо цей медичний заклад, надважливий для інфраструктури медицини нашої Кіровоградщини, нашої області, і в Кропивницькому районі, і в тих об'єднаних територіальних громадах, які війшли до складу Кропивницького адміністративного району, цей комунальний заклад медичний буде надзвичайно важливим і потрібним для надання медичної послуги людям. Тому дороги, тому освітлення, тому водопостачання, каналізація повинні бути присутні в цьому мікрорайоні і повинні бути якісними, ефективними, в гарному стані. Крім того, ще одна надзвичайно важлива річ. В цій зоні сконцентрована велика енергетична потужність. Тому якщо десь робити чи технопарки, чи робити нові площадки для промислової забудови. Туди треба підводити газ, туди треба підводити електроенергію. Тобто всі енергоносії, вони сконцентровані на Балашівській промзоні. Балашівка – це один із мікрорайонів міста Кропивницького, там живуть люди. Ми так звикли, що 10-15-20 хвилин, і ми повинні бути в центрі міста. Ну, і люди, які живуть в цьому наші переваги над мільйонниками, над столицями. І коли ми їдемо в Київ і годину доїжджаємо до центру для того, щоб прийняти участь в тій чи іншій нараді, то для мене це надзвичайно незручно. Я завжди ловлю себе на думки, чому вони тратять так багато часу на транспорт? А інакше не можна. У нас же теж це вже скоро почнеться. У нас же починається з центру міста, десь після 17-17.30 виїхати дуже складно. А ви робіть довше і виїжджайте пізніше. До речі, хотів запитати, дійсно, у нас же, з комунальним транспортом у нас все гарно, а от той же Макдональдс побудується, треба буде стоянка, тут буде багато складнощів. Ми знаємо, що європейські міста вирішують транспортну проблему різним чином. Починаючи там з платного в'їзду, закінчуючи підземним паркуванням. Чи дивиться міська влада кудись стратегічно вперед? Що, чи планується, чи потім як стане проблема? Міська влада дивиться, і я все-таки, переймаючись питаннями організації паркування транспорту, виходю з реальних можливостей. Центральна частина міста дійсно перевантажена. Дійсно, наші люди, наша провінційність заключається в тому, що ми звикли, я працюю в магазині, моя машина повинна стояти під магазином. Ці речі треба змінювати. І вже в 2022 році буде створена спеціальна паркувальна інспекція міська. Вони будуть мати повноваження на правильність паркування, на правильність використання паркувальних місць, стоянок для автотранспорту. І я хочу сказати, що в нашому місті біля обласної податкової адміністрації є велика базова стоянка. Приватна, не приватна – це інша річ. Ми вже про це проговорили, але 10 хвилин і на будь-який об'єкт центральної частини міста можна добратися. Ми будемо вишукувати такі місця і будемо створювати організовані паркінги, організовані стоянки. В Європі у них купівельна спроможність набагато більше населення, ніж у нас. І все ж таки їм вистачає ринків, великих супермаркетів, десь магазинів біля дому, але які в екстер'єрах, знаходяться в будинках.
ну, дуже мало де можна побачити оці металеві ларьки, або, ну, більш за все, там, мене радують літні оці ларьки, в яких квас продають. Я думаю, невже ми з жажди помремо, від спраги, я перепрошую, помремо, якщо їх не буде? От чому при нашій купівельній спроможності нам треба мільйон мафів, ларьків і так далі? В чому, ну, сенс цього всього? В Європі всі працюють на єдиній системі оподаткування. І це перш за все сплати податки, а потім думай про додатковий прибуток. В інший спосіб там механізм економічний не працює. У нас же пільги, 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 пільги. Якщо розглянути про питання цих мафів і розглянути рівень сплати до бюджету, то цей рівень дуже-дуже багатьох дивує. Тому тут є кому працювати. Це поле не розпахане для державних структур, для податкової служби. І ви ж бачите, що в нас вводять касові апарати, у нас зразу революції, маніфестації, революції, у нас зразу незадоволення. І влада дає відтермінування, да, відходить відступає. Назад, відступає, і, будь ласка, дають ще період 2-3 роки, зачекайте, а потім ми будемо розвиватися. І це одна складова. Друга складова, що в нас немає закону про внутрішню торгівлю, і в нас мегаторгівельні системи використовують і фінансові, і товарні можливості, і фінансові, і товарні кредити за рахунок товаровиробника, за рахунок тих підприємств, які виробляють продукцію. Це теж є великий недолік. І в багатьох випадках недобросовісно ведуть цей діалог. Тому немає юридично закріпленої бази взаємостосунків, взаємовідносин в торгівельних питаннях. І як стрімко розвивається торгівельна індустрія, да, торгівельні об'єкти, як вони змінюють власників, як вони перепродаються на вторинному ринку з колосальними потім фінансовими проблемами, які лягають на тих же людей, на тих же громадян, тому що обманюють підприємства, підприємства не можуть підвищувати заробітні плати, тому що вони потерпають від економічних збитків. Мафи, малі архітектурні форми, ларьки, кіоски. Ну, це також процес, його не можна вирішити сьогодні на сьогодні. Тому що, по-перше, є дуже велика кількість, яка вже раніше була зроблена. По-друге, є ще і юридична база, громадянин має право. А, ну, по-третє, ми вже розпочали вирішення і систематизацію цих питань. І розроблена відповідно програма по упорядкуванню малих архітектурних форм в місті через рішення міської ради, через сесійні рішення. Вона прийнята і вона вже працює. Визначені способи, які дають можливість розбудовуватись. І я думаю, що спільно і лише спільно, це не питання одної міської влади, це питання всіх. Без виключення контролюючих структур, державних структур, місцевого самоврядування в упорядкуванні цього питання. Зрозуміло. От я ж і дивуюся, ну, ви ж самі кажете, що це все лягає все ж таки на споживача. Ми ж самі утримуємо, да, оці всі шалені, ну, величезні мережі,
У нас же зараз вистачає коштів на те, щоб вони заробляли. Вадим, і цікаво, як це в інших... Або як нам, я вибачаюся, в Радянському Союзі вистачало 5 гастрономів? Знаєте, у нас таке передсвяткове інтерв'ю, і ми людям повинні вказати з вами на ті позитивні моменти, які є. А ми зараз дійдемо до того, що будемо говорити, що на превеликий жаль у нас дуже великий сегмент економіки знаходиться в тіні. Це найсерйозніша, найглобальніша проблема в державотворенні, внутрішній державній політиці. І чим більше бізнесу знаходиться в тіні, тим більше в держави проблем, в тому числі і протестних акцій. Тому що в нас борються і перемагають за те, щоб не трогали тінь. Так жити не можна. Це не ознаки демократичної держави і великої демократії. Це не ознаки стабільності. Тому ми і проявляємо певну слабкість. Тому ми і соціально не забезпечені. І якщо уникають, ухиляються від сплати податків, а є підприємства, які виробляють на сотні мільйонів гривень товарної продукції, не сплачуючи ПДВ. Як так може бути? Є торгівельна мережа, магазин, в який заходиш, спостерігаєш, що в цьому магазині товар, запаси товарної маси, чи то промислова група, чи то продовольча група, без різниці, також там на декілька мільйонів гривень, а в звіті вони показують, що реалізують товар на 100, 200, 300 гривень, тому що вони фізична особа-підприємець на пільговій системі оподаткування. Такого бути не може. Це ознаки якраз слабкості державного механізму. І це теж процес, який необхідно врегулювати в майбутньому. І чим швидше, тим краще буде. Ви абсолютно справедливо сказали, що про світле і оптимістичне треба перед Новим роком. Останнє питання. Наступає чудова пора, оце передноворічний, Святий Миколай прийде до нас уже буквально через кілька днів. Скажіть, якщо вже говорити про чудеса, ви ж, напевне, колись замислювалися, скільки треба, наприклад, місту Кропивницькому для того, щоб вирішити всі завдання. На ЖКГ нам потрібно скільки? Там теплокомуненерго поміняти всі труби потрібно стільки. Побудувати вся ця страшна цифра, щоб ми, наприклад, ми з містянами розуміли, а скільки нам потрібно для щастя? Вадиме Жоржовичу, я також хочу людям донести таку річ, щоб ми розуміли, що фінансового ресурсу багато не буває, це однозначно. Це однозначно. Але і не потрібно нам фінансовий ресурс, який ми положимо на депозити і будемо заробляти як банкіри. Да? Чим більше грошей лежить на депозиті, чим більше вкладено в цінні папери, тим більше наші прибутки. Місцеве самоврядування повинно використовувати кожну гривню фінансового ресурсу на ефективне господарювання, на організацію господарювання. І нам необхідно бюджет розвитку на рік міста Кропивницького в межах 300 мільйонів гривень. 310, 320 мільйонів гривень. Ми здатні освоїти в три рази більше. Ми здатні освоїти, ми маємо ресурс будівельний, потенціал адміністративний, ми маємо можливості наших комунальних підприємств для того, щоб реалізувати і ефективно освоїти кошти в межах близько мільярда. Чи буде така можливість у нас, чи не буде? Це нереальна можливість. Ми повинні виходити з того, що є бюджет розвитку, є державна субвенція, і ми звертаємося до держави системно. Допоможіть нам через спеціалізовані фонди державні, через державний бюджет на розвиток нашого міста.
і аргументуємо, для чого нам це потрібно. Чому нам, а не місту Черкасам? Чому нам, а не місту Кривий Ріг? Чи то місту Херсон, чи то місту Миколаїв? І ця аргументація в конкурсах, в конкурсних комісіях, де в чому перемагає, де в чому нас відтерміновують на наступний період, скажімо так. Що глобальне? Це реконструкція системи теплопостачання. Хоч ми, на превеликий жаль, здійснили непоправну, невиправну помилку, що ми дозволили громаді перейти на автономні системи опалення в багатоповерхових будинках, багатоквартирних будинках. Це хибний шлях, це неправильний шлях. Але ми вже по ньому пішли. І відступити назад, повернутися назад, розвернутися на 180 градусів неможливо і не потрібно це робити. Ми рухаємося, ми вступаємо в період реконструкції системи теплопостачання міста. Це надскладний інженерний проєкт. Якщо хочете, якщо з чимсь порівняти для розуміння, це в рази складніший від арки, від любого інфраструктурного дорожнього проєкту, від створення транспортного підприємства. У кожному варіанті є свої складності, але це надскладний технічний проєкт. І будуть незручності, і буде перекриття руху, і будуть ремонтні роботи підземних магістралей, тому що буде дві складові. Відремонтувати котельню, модернізувати, поставити нові котли – це одна складова. Нам необхідно виключити з теплового балансу теплоелектроцентраль, а паралельно збудувати сучасну модернову котельну установку, яка би генерувала тепло з найвищим рівнем коефіцієнту корисної дії. Але щоб він був не лише в теплопункті, не лише на об'єкті генерації, в котельні, а й був на кінцевому споживачі, нам необхідно ще нові тепломережі. І якраз цим ми будемо займатися. Так от, на ремонти котелі нам необхідно десь в межах півмільярда гривень. А на заміну мережі централізованого теплопостачання нам необхідно в одному випадку в межах 1,5 мільярда гривень грошей, в іншому випадку більше 2 мільярдів гривень грошей. Нам необхідно модернізувати систему взагалі постачання питної води. І велика робота з залученням інвестиційного капіталу вже зроблена обласним комунальним підприємством. Для того ми його створили. Для того громади міст, які йдуть по мережі водопроводу, це місто Світловод, це місто Олександрія, це місто Знам'янка, це місто Кропивницький, погодилися на те, щоб свою комунальну власність передати в обласну комунальну власність, створити одне обласне комунальне підприємство водоканал Дніпро-Кіровоград і ефективно управляти системою водозабезпечення. А це інтереси більше, ніж 500 тисяч людей, які користуються цією водою. І від ефективності роботи багато залежить. Важливе питання продовження ремонту дорожньої інфраструктури. Немає меж досконалості. Ми відремонтували магістральні напрямки, і то не всі. Нам необхідно ще робити, наприклад, ми спроєктували нову вулицю Дона Амінада. Один із об'єктів, який знаходиться і який вимагав вирішення цього питання, це центральна міська лікарня, яка розташована на базі медсанчастини 19. Так от, більше 200 мільйонів гривень вартість цієї дороги. Нам вкрай необхідно привести в порядок наше обличчя. Ми повинні відремонтувати центральну міську площу, площу героїв Майдану.
Ми повинні відремонтувати, реконструювати зону відпочинку, урбаністичні зони для містян, а це набережна. Про реконструкцію набережної всі ж громадські діячі, політики створюють акценти, говорять в період політичних навантажень. Да, і потім всі замовкають, тому що це великі гроші. Найважливіше – це інвестиції в медицину. Да, ми розуміємо, що медицина як галузь розвивається максимально за рахунок конституційних гарантій, за рахунок державного фінансування. Але разом з тим ми створюємо базис, який потрібний нашій громаді. Ми збудуємо в 2022 році і введемо в експлуатацію хірургічний блок в лікарні швидкої медичної допомоги. Це вкрай потрібний об'єкт, це структурний підрозділ лікарні, і він в нашому місті буде. Ми плануємо відремонтувати і вже повноцінно ввести в експлуатацію МСЩ-19, центральну міську лікарню, новий об'єкт і з сучасними вимогами до організації медичного обслуговування людей. Тому є чим займатися, ми знаємо, ми розуміємо плани і сподіваємося на порозуміння громади. Ми в обов'язковому порядку будемо людей про це інформувати, ми будемо доповідати про результати нашої роботи і фінансові, в тому числі ми будемо вивчати громадську думку і будемо робити все для того, щоб життя людей в місті Кропивницькому було комфортним. Ми будемо в обов'язковому порядку лобіювати наші інтереси на всіх рівнях. Ми будемо просити, залучати, вимагати від наших народних депутатів активізації їхньої роботи, лобіювання інтересів Кіровоградщини і міста Кропивницького в Верховній Раді, тому що від того також залежить дуже багато і залежить якраз фінансова складова. Ми сподіваємося на те, що 2022 рік принесе нашій державі мир, а людям добробут, щастя і дасть можливість місцевому самоврядуванню ефективно господарювати, управляти, працювати для людей і розбудовувати громади і території. Я всім того зичу і будьте здорові і щасливі. І на цій оптимістичній ноті звертаюся до всіх свідомих наших кропивничан. Всі зрозуміли, скільки грошей потрібно Кропивницькому. У бюджет розвитку не менше мільярда на рік, не менше. І наш мер знає, що з цим робити. Так що дивіться, замовляємо під ялинку Санта-Клаусу, Миколаю або Діду Морозу, у кого ви вірите. І буде вона все гаразд. Андрій Павлович, дуже вдячний вам за розмову. Я думаю, що всі, хто дивилися, теж вдячні і послухали з цікавістю те, про що ми говорили. Вам всього найкращого і з прийдешніми святами. Дякую. Дякую, до зустрічі.